Добрий день. Ханука Самех. З Різдвом вас. І тим, хто почуває себе у переддень вже православного Різдва, переддень щасливого Нового року. Це взагалі дуже непогана обставина, що ми зустрічаємося з вами в останні дні Хануки, коли стає все більше і більше світла, і в перший різдвяний день у світі, коли вже в Україні готуються до новорічних свят, є такий святковий настрій. І є, мені здається, щось символічне в тому, що ми тут зустрічаємося в Одесі, бо я думаю, що це єдине місто в світі, де Український університет може працювати в єврейському культурному центрі. І для мене теж є непогана можливість, тому що у мене колись була остання зустріч така в єврейському культурному центрі в Москві, там була насамперед єврейська аудиторія, і говорили, що я такий відвертий, тому що я отак розмовляю з єврейською аудиторією, можу говорити все, що я думаю насправді, і в мене є можливість довести, що я, в принципі, все, що я думаю насправді, можу говорити не тільки євреям, але й українцям і росіянам абсолютно спокійно, не ховаючись. І тому ми спробуємо з вами поговорити відверто про те, що відбулося, і про наші перспективи. Для того, щоб зрозуміти, що взагалі відбудеться з Україною в найближчі часи, треба, як мені здається, повернутися до 1991 року, до часу краху Радянської імперії. Я знаю, що для багатьох людей в самому Радянському Союзі, в Україні, я впевнений і в цьому залі, цей крах був досить несподіваним. В те, що Радянська імперія зникне з політичної карти світу і досить швидко вірила, або вважала так, переважна меншість населення цієї країни. І я відразу скажу, що я до цієї меншості відношуся. Я був в цьому впевнений з дитячих років. Виходив з кількох підстав, які, як мені здається, є для нас важливими. Перша підстава, я вважав, що вичерпаний ресурс. Я з дитинства бував у Балтійських країнах, я бачив там суспільства, які були налаштовані на завоювання свободи, які досить негативно ставилися до радянських часів, які усвідомлювали, що території їхніх країн були окуповані радянськими військами 40-го року, і що перемога союзницьких військ в 1945 року над гітлерівською Німеччиною нічого не змінило становище цих країн. І я бачив, що радянський режим не здатний нічого з цими суспільствами зробити. І для мене це була імперія, яка вже втратила свій репресійний характер, необхідний для підтримання її життєздатності. Я усвідомлював, що зникають економічні ресурси. І це були, так мовити, передумови, які я вважав об'єктивними. Були і суб'єктивні міркування. Суб'єктивні міркування були пов'язані з тим, що, по-перше, я вважав абсолютно справедливим, щоб народи колишньої імперії, насамперед український народ, серед якого я жив, отримали таку ж можливість мати свої держави, як і інші народи світу. І не мають жити у штучному утворенні, яке просто зберіглося на руїнах Російської імперії, дякуючи більшовицькому терору. І більше нічого. Я думаю, що ви це прекрасно розумієте, бо ми розмовляємо в місті, де свого часу грецькі патріоти почали роботу по демонтажу Османської імперії. Однією з тих хворих людиноненависницьких імперій, які мали зникнути в новітній час, щоб світ став кращим. Початок роботи по демонтажу Османської імперії в Одесі був водночас і початком роботи по демонтажу Російської імперії в недалекому майбутньому. Хай навіть і влада Російської імперії цього, на щастя, тоді не розуміла. Ми розмовляємо в місті, де почалася літературна і політична діяльність Володимира Жаботинського, одного з найбільш великих теоретиків утворень національних держав в світі. Одного з тих, заради якому виникла, можливо, найбільш переконлива, з точки зору саме національного творення, демократична і цивілізована держава на порожньому місці. І це теж є величезним прикладом того, що якщо народ бажає мати державу, він її обов'язково отримає. І для мене було абсолютно очевидним, що країна, яка стала колискою єврейського національного руху, і не може не бути незалежною країною, тому що це все відбувалося в симбіозі.
Український національний рух живив єврейський, єврейський український. І це абсолютно нормальна ситуація для історичних процесів. Так що я був впевнений, що якщо української незалежності не відбудеться в близький період, тоді українській культурі, українському уявленню про світ і українським історичним надбанням загрожує неймовірна небезпека. Ще одна суб'єктивна ситуація, яку я теж прекрасно усвідомлював, була пов'язана з тим, що в останній період існування Радянського Союзу державний антисемітизм в цій країні вже не був в крайніх точках. Фактично була перетворена на гетто культура на їдиш, і носіїв цієї культури, як ви знаєте, тут не було. Було заборонено розвиток єврейської культури, єврейської думки російською чи українською мовою. Були нелегально запроваджені відсоткові норми для вступу людей до вищих навчальних закладів, і водночас закрита дорога до репатріації радянських євреїв до історичної батьківщини. Я абсолютно був певний, що для того, щоб єврейський народ зберігся, принаймні на своїй землі, необхідно, щоб імперія зникла і щоб вільний виїзд людей з цієї країни став фактором, який не зможе змінити вже будь-яка влада. І це теж були об'єктивні обставини, тому що люди в цій країні – українці, латиші, литовці, естонці, євреї, казахи, та й багато хто з росіян щиро були впевнені в необхідності демонтажу цього осоруженого видовиська, яке видавало себе за державу. А було фактично просто знаряддям терору комуністичної партії та її недолугої економічної політики. Коли можливості для диктатури були вичерпані, тоді на наших очах зник Радянський Союз. Водночас я усвідомлював ще один важливий факт, що в самій Україні для більшості населення державотворчий процес не є цінністю. Те, що вдалося зробити за роки радянської влади, це фактично перевести формування цієї державності, яка почала виникати на руїнах Російської імперії на початку ХХ століття, в форму Української РСР. І для багатьох людей, які жили на терені цієї Української РСР, це і була держава. Уявлення, як буде відрізнятися нова незалежна держава від колишньої Союзної Республіки, фактично не було. А значить, не було поняття відповідальності. Значить, не було розуміння того, що громадяни, які отримали історичний шанс побудувати свою європейську державу і приєднатися до цивілізованого світу після багатьох десятиріч перебування в імлі, мають зробити для цього певні зусилля. І це їхні власні громадянські зусилля. Саме тому зараз, коли я говорю про українські державні перспективи, я все ж таки намагаюся говорити про пострадянський простір в цілому, а не тільки про Україну. Для мене пострадянський простір зберігається до того моменту, як не було проведено економічних реформ. Чи вони були проведені? Латвія, Литва, Естонія провели необхідні економічні реформи. Ці країни стали членами Північно-Атлантичного Союзу, Європейського Союзу. Я абсолютно впевнений, що без приєднання до систем безпеки цивілізованого світу не може бути цивілізованої держави. Я абсолютно впевнений, що в Україні, де більшість суспільства досі живе радянськими ідеологічними стереотипами і досі не може зрозуміти, я б сказав, ціннісної різниці між внеском Північно-Атлантичного Союзу у безпеку в світі і тим внеском, який зробили Організація Варшавського договору, а потім її спадкоємці на пострадянському просторі, такі, скажімо, Організація угоди про колективну безпеку. Без цього неможливо нормальне сприйняття себе в світі. Про Європейський Союз я вже й не кажу. Те, що Латвія, Литва і Естонія приєдналися до Європейського Союзу, поставила крапку на будь-яких розмовах про їхній історичний вибір. Це вільні суспільства, які мають шанс як на помилку, так і на її виправлення. Пострадянське суспільство відрізняється від них тим, що вони не можуть виправити власних помилок, окрім як за рахунок серйозного тиску суспільства і народу на владу. Тільки тоді, коли тисячі людей виходять на вулиці, влада помічає, що в країні є населення. І це характерно і для Росії, і для України, і для Білорусі, і для Казахстану. Я зараз не буду обговорювати різні інші регіони колишнього Радянського Союзу, тому що ми розуміємо, що своя специфічна ситуація України, Кавказу, своя специфічна ситуація України, Центральної Азії. Але ось
ці 4 країни, 3 з них є учасниками імітаційних інтеграційних утворень на терені Радянського Союзу, Україна намагається весь час них затягнути, не сильно відрізняються між собою.